У кінці минулого року в області було здано в експлуатацію чимало нових освітніх та соціальних об'єктів. Прийняти їх встигли, а ось до кінця розрахуватися із будівельниками і дати кошти на утримання – ні. Тому і зібрали у лютому позачергову сесію. Органами казначейства не проводили в повному обсязі проплати із-за того, що в державному казначействі на коррахунку не було достатніх коштів. На обласні управління державного казначейства довелись ліміти про проплату рахунків, які подавалися. І згідно цих лімітів державне казначейство проводило розрахунки. Першочергово проводилися захищені статті видатків, заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти, по яких у нас заборгованості немає на 1 січня. Проте одразу проголосувати питання не вийшло. Керівник фракції «Батьківщина» Микола Кучерук запропонував спочатку створити комісію, яка б вивчила якість виконаних на об'єктах робіт. Мовляв, до будівельників є претензії. Однак в результаті голосування цю пропозицію Рада не підтримала. Тоді опозиція вдалась до демаршу. На жаль, ви нас не підтримали. Тому, звертаючись до провладної більшості, я хочу сказати, що три фракції – «Фронту змін», «Свободи» та «Батьківщини» – прийняли рішення більш не приймати участь у цій сесії. Головуючий на засіданні не дає коментарів, а я дам коментар. А в законі записано, що голова... Є правоохоронні органи. Нема питання, будь-який рядовий депутат обласної ради може подати депутатське звернення для правоохоронних органів з проханням перевірити той чи інший об'єкт. І нема питань. Вийшли із залу засідань, напевно, наближаються вибори. Напевно, комусь треба чим побільше показати, що вони такі захисники інтересів людей. Так от тут треба захищати інтереси людей. Після цього сесія продовжила свою роботу, і депутатська більшість у 44 голоси ухвалила важливі для області рішення. Відтак 14,5 мільйонів гривень підуть на погашення заборгованості за виконані торік роботи та надані послуги. Ще на 2 мільйони гривень поповнено статутний капітал рівне облводоканалу, оскільки підприємство і досі місту не передане, а 1500 працівників вже 2 місяці не отримують заробітної плати. Ми винайшли можливість з наших зароблених областю залишків, перехідних залишків, виділити їм 2 мільйони гривень на те, щоб за ці гроші вони заплатили за енергоносії, за тепло, за все необхідне, а ті кошти, які би мали заплатити за енергоносії, заплатили як зарплату людям. Для подальшого виживання підприємства, каже Юрій Кічатий, потрібно шукати нові шляхи. Наприклад, викопати і здати на металобрухт труби, які прокладені ще в радянські часи і не використовуються. Економісти підрахували, вийде біля 15 мільйонів гривень. Їх і направлять на підтримку підприємства. Оксана Жужецька, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».